Так, ми вже обговорювали цю ситуацію. Ми вже бачили перші відео нашого сьогоднішнього героя. Два тижні під пекельними обстрілами. Саме так своє життя на початку війни згадував відомий український режисер, телеведучий Євген Синельников. Він разом із родиною та друзями опинився в епіцентрі боротьби за Гостомель. Як Євгену вдалося виїхати з гарячої точки, якраз ми зможемо зараз поговорити вже наживо, ексклюзивно у нас в сніданку онлайн та на YouTube та на телеканалі ТЕТ. Але спершу, звичайно, давайте трошки згадаємо його історію, як це було. Під його режисурою світ побачив популярне тревел-шоу «Орел і Решка». А сам він об'їздив ледь не кожен закуток нашої країни. Путешествую по Україні і не устаю поражатися, як багато місць у нас в країні. Євген Синельников – український режисер та телеведучий, який вивів формат тревел-шоу на новий рівень. 23 лютого він з командою якраз затверджував пілотний випуск нового проєкту. Збирались там з ведучими, обговорювали контракти. І я закуповував нову техніку в офіс. Це як в іншому житті було насправді. Та вранці 24-го Женя прокинувся у епіцентрі війни. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Сьогодні в мій дім в Гостомелі прилетів гость. Истребитель, штурмовик, я не знаю, я не разбираюсь. И больше никаких гостей здесь принимать невозможно. Нет стен, нет крыши, нет окон. Но мы не сдадимся. По фанам залпы, а дети играют в игры. Про те, як у твій дім вриваються російські окупанти, він знає не щуток. На другий тиждень в повній ізоляції від світу Євгену довелося частувати у себе 20 російських окупантів. І один із загарбників упізнав ведучого. Він говорить, напиши мені автограф. Я йому пишу автограф, він підходить отак от з винтовкою, наводить на мене дуло і включає підсвітку. Извините, это пи***ц. Та не падати духом Євгену допомагали діти, яким він присвячував весь свій час. І уроки робили, і там гралися в шахи, в кресики, ну, нолики. Ну, коли стріляють і коли там розриви поруч, ну, ніякої математики, звичайно, нема. Всі сидять згуртовані, так от, полі обнявшись і просто моляться. Та через два тижні молитв і постійного страху Євген з родиною таки наважилися скористатися зеленим коридором і покинути розбомблену домівку. Як режисер добирався до безпечного місця? Чим займається зараз? Та який новий проєкт готує? Дізнаємось під час прямого включення. Да. Женю, привіт! Вітаємо! Доброго дня! Вітаю! Як зараз відчуття? Чим ви займаєтесь? Зараз ми в безпеці, зараз ми займаємося пошуком житла, зараз ми намагаємося якось зробити свій бит новий, ну і робимо нові проекти. Зараз будемо запускати проект про переселенців, про українців, які вимушено покинули нашу державу, розповідати про різні країни, як їм там живеться, які правила, як їх приймають, скільки коштів це, ну, скільки коштів треба затратити, щоб туди доїхати, і як це робиться, як допомагають. Ну і розповідати світові, що українці – це культурна нація, що вони… Це вимушені біженці. Вони біжуть з цієї країни не через те, що вони хочуть кудись поїхати. Я вважаю, що зараз, ну, майже всі, хто вимушений виїхати, вони чекають приводу, щоб повернутися і відбудовувати свою країну. І от саме про це будемо розповідати всьому світові. Жень, слухай, таке, може, дуже дивне запитання, але як ви зараз спите? Що сниться? Як ви переживаєте? Як ви видихаєте зараз? Якщо чесно, мені вже майже тиждень сниться перемога.
От різна. То розквітають квіти, то я там з кимось б'юся і перемагаю, то я прям бачу, як російські загарбники вибачаються, то мені снився величезний-величезний концерт і от прям свято перемоги. Тобто ми почали спати, ми почали бачити сни і ну, це добре. Я вважаю, що це моя особиста маленька перемога, що і діти сплять, і батьки сплять, що якось розрадили всіх, і що все більш-менш добре. Хоча зараз так не можна казати, що добре, бо воно зовсім не добре, але в моєму випадку все добре. Женя, я коли згадую, коли з'явився проєкт «Орел і Решка», це вже більше 10 років тому, я якраз починав викладати авторські програми, факультативний такий курс українського телебачення. Якраз з'явилися перші випуски «Орла і Решки». І я був настільки пришелешений рівнем професіоналізму, якістю. Бадоєви тоді, по-моєму, були ведучі. І як розбирав перші випуски перед студентами буквально по кісточках. І я пишався, що це український продукт. І отаке, мабуть, не дуже приємне для... Можна на ти, все ж таки? Звичайно. Женя, звичайно. До тебе питання. Все ж таки, серед ведучих за багато сезонів «Орла і Решки» були люди, які зараз стали одіозними. Ну, та ж, наприклад, Регіна Тодоренко. От, як ти це можеш прокоментувати? Що, яке майбутнє таких українців, таких українців? Слухайте, ну вони вже не українці, вони вже росіяни, то в них буде російське майбутнє. От і все, цим все сказано. Мені насправді, Регіна мені подзвонила і ну, надиктовувала декілька разів. Там величезна трагедія, вона розуміє, що відбувається, в неї сльози. І, ну, мені навіть жалко їх, бо вони нічого не можуть зробити. Ходять чутки, я не знаю, але ходять чутки, що кожному блогеру сказали 15 років кожному з вас і кожному з членів родини, якщо ви, в принципі, почнете розмовляти на цю тему. Тобто вони як заручники. І... Ну, але маємо те, що маємо. Ну, треба було думати раніше. Так, Женечка, повертаючись до твоєї драми, все ж таки, як вдалося врятуватися? Якою ти знаєш, я навіть, ти знаєш, мені дуже хочеться, я розумію, що це дуже складно зараз згадувати ці всі моменти, але скільки це щоденники війни, хочеться хронології, так? От, а ти сказав про те, що велика зараз перемога в тому, що діти спокійно сплять, що ти можеш бачити сни, і ці сни про перемогу. А що снилося тоді? На початку, як відбувалося, от коли прилетіли ці перші ракети, коли ти зрозумів, що все, і от як діти реагували, яке було з ними спілкування? Це таке питання, що снилося. Ми не спали взагалі, бо з 24-го, ну, з самого ранку почали літати гелікоптери, почались вибухи, і вони не припинялись, жодної години не було тихої. Тому сон, ну, то була більш необхідність. В нас обов'язково хтось з дорослих обов'язково був на чергуванні. Обов'язково на вулиці дивився, що як відбувається. Через там 2-3 дні ми вже навіть ходили на вулицю, коли от ти розумієш, що це залп, це не приліт, не тут воно розривається, а кудись туди летить. То можна і дітей випустити на вулицю, щось попрацювати. А так, щоб спати і дивитися якісь сни, ну це нереально, це просто нереально. Іноді ти просто відрубався там на пару годин, на годину, і все. І одразу ж прокидаєшся, бо тут і люди ходять, тут і стріляють, і якісь розриви. І це постійно, жодної секунди нема так, щоб була тиша. Ну були затища, коли, наприклад, там взриви були десь там, десь вдалечині, а не поруч. Не так, як були дні, коли стріляли прямо за моїм забором. Я навіть бачив, як через шпаринку, бачив, як вони там ходять і стріляють. Оце було страшно. А коли вже там десь взривається, дуже ця грань війни, вона дуже швидко стирається. І насправді можна було, навіть дітям випускали на вулицю, щоб вони там поприбирались, чи побігли, подихали свіжим воздухом, коли йде війна,
поруч. Просто вона не в притул до тебе, а десь там через 2-3 будинки там громихає. Угу. Ну, Жень, а діти, от коли вони почули, так, оці звуки, обстріли, ракети, от який діалог відбувався, як дітям, які слова ти знаходив, щоб пояснити, що відбувається? Ви знаєте, ми, ну, може, за всією родиною до цієї війни, за пару тижнів до цього, ходили в печеру оптимістично. І там було також психологічно важко, і я їм всім казав, що це тімбілдинг, що ми справимося, що ми можемо подолати себе, що ми станемо сильніші, тримайтеся, ви зараз, от пацани, будете на 10 років старші, ви хотіли бути вже, ну, як мужчини великі, от вам зараз така нагода. Але, ну, іноді це допомагало, а іноді не дуже. Всі, абсолютно всі діти, всі дорослі пройшли через панічні атаки, через сльози, через... як пояснити своїй дитині, коли вона тебе питає, нащо вони це роблять? Нащо вони це роблять? Папа, я боюсь, що нас всіх б'ють. А що я йому можу сказати, коли я сам боюсь, що нас всіх б'ють? Нічого не поробиш. Питаємо всіх, хто вирвався з цієї окупації, якою в них була перша зустріч з цими окупантами, з російськими військовими? Як вони проходили? Ви знаєте, ми їх, перша зустріч була там за дня 3-4 до того, як вони прийшли до нас у хату. Ми їх бачили, вони ходили там до сусідів, тобто ми вже знали, що відбувається. Бо в мене дом, він був такий крайній, біля лісу. І до нас прийшли в останню чергу. Ми вже знали, що треба відчиняти двері, бо увесь цей день були постріли в один бік. Знаєте, коли не війна йде і з двох сторін стріляють, а просто в один бік автоматні очереди. Тобто ти розумієш, що просто людей розстрілюють. І прийшла смс-ка від друзів, які там поруч живуть, які кажуть, відчиняйте двері. В жодному разі не супротивляйтесь, будьте чемні, дайте їм все подивитися, і є шанс того, що буде все добре. Мені дуже повезло, що мене впізнали. І я вважаю, що саме через це вони були більш лояльні. Була така страшна річ, от я зараз дуже часто її згадую, коли вони все перевірили, я вже дав їм автограф. І вони спитали, чи можна каву зробити, бо захотіли кава. А що ти їм зробиш? Звичайно, можу вам зробити цю каву. І коли один з них, у нас були 4 дитини і дівчинка 8 років, і вона бігла, вона така хохотушка, і він кавою каже, в мене така сама. Так хотілося б її побачити. І це, з одного боку, ти його ненавидиш, бо він прийшов і зруйнував твоє життя. З іншого боку, він також людина, він також має родину, в нього також є дитина. Нащо ти це робиш? Невже ти не розумієш? Як і... Женя, така суміш для них. Женечка, у нас днями була в ефірі медсестра, яка теж в Бучі рятувала життя і нашим воїнам, і нашим ворогам. І от один з росіян, він помирав, і помираючи, у нього двоє дітей залишилося там вдома. І він сказав, що, він попросив вибачення усієї України за те, що він наробив, що він прийшов сюди на нашу землю. А от я чув, сорока на хвості принесла інформацію, можливо, я помиляюся, що ти збираюся освідчитися своїй дружині. Вже освідчився? Вже зробив. І що далі? Весілля чи як? Яка перспектива? Обов'язково. Чекаємо на перемир'я. У мирний час буде велике пишне весілля. Обов'язково. Вже діти знають свою роль. Ми, знову ж таки, як розраджували дітей? Розповідав, ми обговорювали, хто що буде робити на весіллі, хто буде обручки тримати, хто буде там лепестки роз посипати. Тобто ми багато вже про це говорили, обговорювали. І я хочу прям пишне, багате, класне, мирне весілля, щоб
щоб було, як має бути у нас в Україні. Користуючись службовим становищем, я хочу, прошу, не щоб мене запросили, а щоб твій день запросили на цю історію. Слухай, ти вже і сніданок так само. Я спеціально, тому що можемо збірну команду. Весь департамент ранкового мовлення. І мається на увазі когось журналістів. Так. Боже, як приємно вас бачити, ви посміхаєтесь. Так, це зараз така рідкість в інтернеті, зі всіма цими волонтерськими движеннями. Посмішки, так, дякую вам за це, прям класно. Женю, дякуємо, що увімкнулися, що ми мали змогу поговорити, тому що маємо робити фіксацію тієї кожної хвилини, яку кожному з нас довелося пережити, і які ще ми разом з вами переживемо. І от я кидаю вгору монету, і нехай з обох боків і Орел, і Решка буде одне слово – перемога. Супер, супер. З двох боків. Так. Дякуємо. Дякую.